Так, всім привіт. Розповідаю далі про наші сорти німфей, які в нас ще є. Так от, сьогодні зацвіла Колорадо. Ой, вона така дуже гарна. Я не знаю, чи передасть телефон її колір зараз. Вона така коралового кольору, якась така рожево-коралова. Така гарна, такий в ній колір незвичайний. Я її дуже полюбляю. Так, така німфея, вона, ну, це всі пересаджені, коли вона виросте вже така доволі нормальна, то у неї квітка буває розміру майже до 20 сантиметрів. Диви, зараз п'явка плаває. Звідки ти взялася у нас тут в прудику? Зараза, гляньте, п'явка, що геть маленька, правда. Все, викинемо тебе. Де воно береться, ця гидота? Ой, господи. Так, так от, Колорадо, вона крупна квітка в неї. Одне таке правило в німфей, якщо ви ставите, чим глибше квітка стоїть, сам корінь, чим глибше корінь, тим крупніша квітка. Цвісти вона буде трошки рідше, зате будуть дуже гарні квітки. Це ось Колорадо. Це одна з таких теж, ну, скажімо так, середня ціна. В неї на 400 гривень коштує така німфейка. Знову тут цвітуть майли. Ось в цьому році, то їх не дочекаєшся, а в цьому році щось їх дуже багато. Жовта, зараз ще хочу показати Голландію. Ми сьогодні сюди доливали воду, бо щось давненько не підливали. Випаровується дуже, бо така спека. Ну, мені доведеться зараз лізти у воду по-любому. Ой, вон тут майже по коліна вода. Зараз трошки підніму. Бачите, вона у воді майже. Ну, вона ще дуже така... Ай, руку намочила. Дуже світла ще сьогодні. Вона потім набирає кольору, така стає, знаєте, рожево-бузкова. Дуже гарна квітка. І дуже ароматна. Це от у мене 20 сортів німфей. Це сама ароматна з усіх. Бачите, яка вона така ніжна-ніжна. Класна. Так, це у нас тут жабів повно. Туди. Ой, зараз вилізу з води. І у нас зацвіла новенька ванвіза. Зараз покажу. Перший раз зацвіла. Але дуже так гарно наросла. Я так думаю, що на слідуючий рік можна буде її вже продавати. Ось майла, бачите, ось які видно, яка вона яскрава. Так, стараюсь не двигати, але буває, забуваюся, двигаю телефоном швидко. Так, зараз ми йдемо. Зараз ми йдемо до того пруда, де зацвіла ванвіза. Ось лілія зацвіла сьогодні сама перша. Їх весною пересаджувала, тому вони трошки хворі в цьому році. Так, йдемо. Ага, там ще зацвіла Джорджія Піч у нас сьогодні. Ну, я не знаю, чи я долізу до неї. Я взагалі не збиралася ще купатись, бо варю обід. Так, ось у нас ванвіза, дивіться. Ми її сюди перевезли, цей прудик. Дивіться, яка вона пістрява. Це сама перша квітка у нас зацвіла. Це наша новинка. Я її купувала в тому році. Вона гарно наросла, дуже гарно наросла. Так що буду розповідати про неї в цьому році, як вона буде далі рости. Я ж кажу, це наша новинка в цьому році. Вірніше, вона прошлого року новинка, але зацвіла
цьому році тільки. Ну, гарно, гарно, гарно. Вона ще може бути, як ото у мене є кущ такий деревовидний, пів квітки жовтої, пів рожевої, чи пелюстки якісь окремо можуть бути, то такі, ну побачимо. Обіцяють, що вона отака може бути різнокольорова. Так, і в нас там вдалині ціла Джорджія піч. Не знаю, зараз спробую. Це наш ось комиш австралійський варігатор. Гарний такий для водоймів. І я ще, правда, не саджала, але хочу посадити, спробувати просто в ґрунт його посадити і побачити, що воно буде. Ну, не буду я ризикувати, поки лізти в воду, потім ще там. Вона ще завтра буде цвісти. Завтра. Ще чорна принцеса, наче повинна зацвісти. Так що завтра ще покажу кілька сортів нових. Ванвіза наша. Там Джорджія піч. Ну, мало ще поки німфей. Ми їх всі в цьому році перетормошили, тому що ми їх всі пересадили повністю, всі до єдиного корінця. І тому вони будуть трошки пізніше зацвітати, але все одно будуть. Десь через місяць маю надію, що воно вже все заросте тут цим листям. І будемо любуватися вже багатьма квіточками різними при тому, бо ще повинні зацвітати в цьому році багато новинок моїх. Так що будемо любуватися, милуватися всі разом. Ну, на сьогодні поки все про німфейки. Всім дякую і чекайте новинок. Пока!